Вас вітає наголос, вітає проект «Знай наших». Ми повертаємося до прекрасних, чудових ефірів. І в прийдешні свята в нас є абсолютно унікальна гостя. Просто з сонячної Туреччини, як найсвіжіший фінік або лукум. До нас сьогодні завітала журналістка медіапорталу Туреччини, «України в Туреччині» Катерина Загородня. І вона вже стала авторкою нового унікального україномовного, що дуже важливе видання. Я працюю між Європою і Азією. Привіт, Катя. Привіт, дуже дякую за запрошення, дуже дякую за увагу. До цього, що будучи в Хмельницькому, в мене є така нагода розказати про свою книжку хмельничанам, тому що це перші люди, яким я маю про неї розказати, тому що ця книжка, вона про Туреччину, і це не про мене, зразу скажу, тут немає взагалі нічого про мене. Хоча тут є твоє фото. Так, ну така довідка, щоб люди знали, хто її написав, це про турецький народ, про суспільство, про сучасне, це теж не історична. Тому я думаю, що всім, хто колись-небудь був в Туреччині, планує поїхати або взагалі цікавиться цією країною, вона буде дуже корисною. Ми ще поговоримо і про зміст, і чому варто абсолютно, я вам відповідаю на слово пацана, потрібно прочитати цю книжку, тому що, я скажу тобі чесно, вона мене вилікувала від жахливої застуди. Про книжку трошки поготів. Давай спочатку, хто ще не знає, що ти тут в Хмельницькому дуже довгий час провадила соціально активну діяльність, теж писала статті, виступала таким амбасадором прав всіх таких людей, які ще не можуть висказатися з приводу свого права і свободи. Але якимось чином так сталося, що сьогодні ти проживаєш в Туреччині. Як так сталося в твоєму житті? І ну, до того, як сталася ця книжка, в тебе були, я думаю, бомбезні, довжелезні діалоги з твоїми героями або з їх прототипами. Тому розкажи, як наша красива хмельничанка підкорила Туреччину і не стала Роксоланою. І, власне, про героїв. Так, дякую за порівняння з Роксоланою. Насправді, в мене немає такої мети стати Роксоланою. Вона є своя історія, в мене своя. На рахунок Хмельницького, так, я працювала журналісткою в декількох інформаційних порталах. Також була активісткою рухів різних і також в студентському середуванні. Хмельницьку національно брала участь. І взагалі ця книжка, якщо чесно, вона поєднує ці всі інтереси, тому що це книжка про простих робітників. І також я була членом організації «Діди кризи», коли ми виступали за права робочих і захист цих всіх прав. І для мене це теж був таким великим етапом в моєму житті. Я думаю, що воно теж на мене вплинуло, що я написала цю книжку. В Туреччині я проживаю вже 5 років, я займаюся освітньою діяльністю, у мене там теж виходять публікації, також книжки з вивчення іноземних мов. Ми працюємо з університетом і також з посольством України в Турецькій Республіці. Ми створили перше українське медіа, на якому я працюю. І теж ця книжка вийшла за підтримки посольства України в Туреччині. Власне, про героїв. Так, як ти вже сказала, як я абсолютно на своєму досвіді встигла впевнитися, ця книжка, ну, як ти дивишся на будь-яку літературу, яка пишеться про незнайому ще тобі культуру України, думаєш, що тобі просто зараз презентують такий путівник кухнею, путівник там сувенірною продукцією або там найкрасивішими панорамами Сходу, так? Але насправді ця книжка дійсно про людей. Це про простих людей. Тут абсолютно креативні герої. Мені навіть дуже хочеться зачитати. Мені подобається доводити взуття людей до такого стану, який викликає приємний подив. Я вважаю, що ця емоція – той результат, якого очікує кожен працівник сфери послуг. Це одна з розповідей цієї книги про чистильщика. Власне, взуття. Абсолютно така автентична професія, покликання, де ти вишукувала образи своїх героїв і чи вони дійсно існують в житті? Ну, перш за все, я цю книжку писала для себе, тому що ось, наприклад, герой цієї глави, коли я просто йшла вулицею Анкари, я побачила чистильщика взуття. І я дуже сильно здивувалася. І для мене це було таке велике питання, чому в 21 столітті ще є така професія, коли, наприклад, кругом хмарочоси, дорогі автомобілі, хай-тек, і ще сидить та людина там. У мене були такі думки з однієї сторони, чи це вимушена його робота, чи це його вибір. І невдовзі мені
вдалося взяти у нього інтерв'ю, поспілкуватися. Теж таке коротеньке інтерв'ю вийшло на порталі, і я його теж розвинула в главу. І виявилося, що ця людина ходить на роботу, як всі ми. Є своя філософія в цій роботі, він теж випросовує свої сорочки, в нього є знайомі, і є якесь відповідне задоволення від цієї роботи. І є причина, чому він на цій роботі працює. Наприклад, він сказав, просто мені було лінь влаштовуватися на якусь роботу, а тут мені просто мій знайомий дав інструменти, і тут не треба документів, і я так прийняв це ремесло. І ця глава називається «Інтроверт багатолюдної вулиці». Інтроверт, тому що він теж висловлює таку думку, що він не любить людей, він не любить спілкування, але він такий сидить в центрі Анкари в натовпі. Такий, так, абсолютний потік. Тому кожен герой з цієї книжки – це, перш за все, питання, яке виникло в мене до них, коли я їх бачила. Наприклад, Сімічі – це чоловік, який розносить бублики на голові, він працює або зранку, або можете теж бачити, в Туреччині стоять такі невеличкі лавочки, так, і вони там торгують ними. Це 100%, якщо ви поїдете або вже були, ви це бачили. Теж цікавий момент, тому що він розносить о 7 ранку, чи навіть раніше. Йде по вулиці з тацією на голові і викрикує такі заклики до купування випічки. Я коли його побачила, я спочатку подумала взагалі, що це якийсь навіжений, тому що я не думала, що мені ніхто не пояснював, що таке може статися. І я навіть запригнула в автобус і поїхала швидко на роботу, бо я думала, що це хтось... Зараз тебе дожене і нагодує. Так, я просто не думала, що це існує, але потім вже вияснилося, що це дійсно професія, є там свій механізм, як вони закуповують ці сіміти, якими вулицями ходять і так далі. Це можна прочитати теж в цій главі. Ще одна така глава, яка мене теж зацікавила. Ну, в принципі, кожна професія, вона унікально тобою відібрана, ніби як це і сфера послуг, туристичних послуг, тому що, ну, не секрет, так, ну, абсолютний козир Туреччини як країни – це її туризм, це її природа, це той сервіс, який тобі там надають. Я думаю, що з закритими очима ти можеш собі зразу уявити і Східний базар, і тих таких улесливих продавців, і весь той, ну, така смаколик, такий, власне, родзинчатий пиріг на За останнє десятиліття потік туристів до Туреччини зріс. Серед моїх відвідувачів стало більше іноземців. І цьому щиро тішуся. Це дає мені заробіток, а ще я люблю знайомити людей зі своєю культурою. Твоя книга абсолютно розкриває культуру Туреччини зі сторони промислів. Так? Таких міленьких, але абсолютно автентичних. Як ти проводила добір? Чи є ще ті історії недорозказані тобою в цій книзі? І знову ж таки, я розумію, що люди реальні. Чи вони охотно йшли на спілкування з тобою і розуміли, що їхні такі особисті інтимні історії стануть таким достоянням громадськості і тим паче в нашій країні? Ну, цей приклад, який зачитала, це директор Хамаму, так? Це чоловік, так, який працює в Хамамі. Який, щоб хворіє за свою справу. Так, і виходить, що ця робота до нього прийшла з дитинства. І також в кожній главі є різні такі моменти, я теж підбирала ці професії, як вони здобули цю професію. Є варіанти таких професій, де людина не може піти, наприклад, в коледж чи в університет її здобути. Треба, наприклад, батьківська лінія. Так само якось директор Хамаму, батько працював, він маленьким хлопчиком допомагав, і ось він вже дорослий чоловік. І вирішив, що це єдине, що він вміє робити в житті, і дуже любить хамам, тому він взяв в оренду хамам в держави і також зараз цим займається. Ось тому як це вибиралося? Ну ось хамам, всі знають турецький хамам, всі туди ходили. І навіть в Тбілісі, в центрі Тбілісі є турецькі хамами. І в мене з'явилось таке питання. Здалося мені спочатку, що там нема про що говорити. Ну, хамам, ну що, зайдеш, ну, хамам, вікна в двері, пара, все, що там. І в мене було таке бажання поговорити саме з людиною і в деталях написати про це. Ось тут, наприклад, також описана жіноча бійка в хамамі. Що це просто теж, дійсна це така родзинка розповідь. ЧП таке, можна сказати, тому що, знаєте, що, ну, і я не знаю, як в українських там лазнях, чи можна там, щоб чоловіки і жінки окремо чи разом заходили, а в турецьких хамамах не можна, щоб чоловіки заходили разом з жінками. І коли почалася бійка в хамамі в жіночому, чоловіки і охорона не знали, що робити. Вони просто за дверми чекали, чи вони там побивають один одного чи ні. Там взагалі дуже трагічна історія. Дружина зустріла коханку, і тут вода, тут
абсолютно плитка, і це дуже небезпечно, але ще зрозуміти, що це жінки Сходу, вони досить запальні. Так. І настільки, чесно скажу, смачно це описано, що ця картинка малюється просто в уяві за кільканадцять секунд. Так, і це теж техніка безпеки, тому що потім нарада була після цієї бійки, де всі працівники хамаму обговорювали, як треба запобігти цьому. І навіть працівники, ці жінки, які працюють в жіночій частині, вони отримали таке завдання ходити і підслуховувати, про що говорять жінки. Якщо, наприклад, скупчення чотирьох жінок, треба вже підслуховувати, перебивати їх, щоб вони не посварилися, не почали битися. Бо цей директор хамаму, може, він трошки параноїдально до цього віднісся, таке не буває, в принципі, дуже часто, але він так серйозно до цього підійшов, що скликав аж нараду і дав завдання, щоб, якщо ви чуєте, що гурт таких жіночок підсміховується, підходьте і перебивайте, щоб вони вдруг там не почали якусь бійку. Да. Такі деталі, і пропонуйте їм масаж. Так, так, перебивайте або робіть комплімент, щоб якось звернути увагу на щось інше. Абсолютно. Твої герої, знову ж таки, хочу уточнити, вони... Дізнавалися в тебе якісь подібні історії про українців? Як оцей міжнаціональний контакт ставався? Чи, знову ж таки, цією книгою ти долаєш мільйони стереотипів, так? Про Турцію, про їхнє населення, що це не тільки торговці, так? Ну, тобто, знову ж таки, як уявляється людина, яка їде туди на відпочинок, або працівники готелів, так? А в тебе тут, ну, така збірка соковитих професій, так? А цікавляться турки Україною? Наскільки, чи тільки в такому, знову ж таки, в туристичному гастроплані, чи теж культура, автентика є в них в питаннях до тебе? Ну, такий момент, що більшість героїв моєї книжки, вони не мають змоги поїхати до України, тому що це робочі професії, і ну, ми ж говоримо зараз вільний світ, подорожі, літаке, ну, не всі можуть дозволити собі подорож. Наприклад, КПЖ, той прибиральник, чи так само працівник хамаму, він теж не може собі дозволити. Є такі професії, звичайно, де достаток більший взагалі вони можуть. Ну, вони дуже тішилися, коли я про них питала, їм дуже хотілося про це розказати. І вони, ну, я і задавала уточніші питання, деякі зустрічі вони не відбувалися за один раз. Потрібно було ще зустрітися, ще переговорити, щось уточнити. Наприклад, прибиральник, то це взагалі прибиральник мого дому, я його бачу кожного дня. І з ним теж консультувалися. Я спостерігала за тим, як він обрізає троянди. І, наприклад, ви теж можете в цій книжці побачити, почитати, як правильно обрізати троянди, і як до цього ставляться взагалі до чистоти в Туреччині. Тому, звичайно, вони раді, коли я кажу, що я з України, до речі, це вже дуже добре для мене особисто. Мені здається, що це заслуга посольства України в Туреччині взагалі, що зараз в Туреччині, коли ти кажеш з України, що ти з України, тобі не треба бути там якось уточнювати якісь моменти. Росія, так. А виходить, що посольство України в Туреччині, я думаю, що навіть з нашим порталом і спілками показало туркам, що хто такі українці, тому що 16 спілок в Туреччині по різних містах, вони проводять різні заходи, і навіть турки самі можуть бачити, о, у нас тут спілка, наприклад, в центрі міста є, а вони роблять такий захід, якусь ярмарку, і вони приходять і знайомляться з культурою. І зараз, наприклад, це дуже комфортно бути українцем в Туреччині завдяки посольству, завдяки цій політиці, яку ми проводимо. Взагалі, Туреччина, вона радо приймає українську культуру і українців. Як ти можеш порівняти? Все-таки 5 років – це вже термін, коли ти можеш визначити, як тебе ти сприймалася на перших початках і сьогодні, знову ж таки, в статусі робітниці посольства, в статусі такої амбасадорки, котра розказує і розкриває ці секретики української душі там, в абсолютно східній касті. Наскільки ти можеш порівняти за цей термін? За цей час більше дізналися про Україну, це 100% завдяки тим заходам, завдяки тому, що Україна до пандемії брала участь в різноманітних заходах, навіть локальних, які влаштовували в Туреччині муніципалітети. Якщо, наприклад, ми візьмемо місто там Ізмір чи Конія, там от в Конії, наприклад, нова спілка з'явилась. І про спілку знає міська рада, про спілку знає мер. І виходить, що це такий осередок. І
Це гарно, тому що сприймають добре, беруть участь у фестивалях, які влаштовують спілки. Також в Анталії, я знаю, що проходить дуже багато творчих фестивалів, і українці там виступають. Ну, здавалось би, ну, українці танцюють, нічого всього немає. Ну, яка там політика, яка там дипломатія. Але так, уявити, наприклад, що це українці, які самі зібрались і в Анкарі, так само, і в Анталії, організували хор, організували якісь гурток, і вони можуть показати, що це Україна. І, наприклад, коли вони їдуть на якісь фестивалі, то там могло і України і не бути. І ці глядачі могли і не побачити, наприклад, цей виступ. А це люди знайшли час, і вони це зробили. Знають люди, що це окрема держава, це вже дуже добре, тому що я, відповідаючи конкретно на це питання, ще років 5 тому приходилось навіть моїм студентам пояснювати, що це не Росія, і так, що в нас є політичний кордон, і що можна відкрити навіть карту і подивитися. Так. Але потім якийсь час я перестала це пояснювати, тому що я вважаю, що якщо на той момент люди плутали Україну і Росію, думали, що це одна країна, значить вони, ну, погано знають географію, як можна плутати, наприклад, Угорщину і Польщу, так? Там є політичний кордон, так само тут. І я вже перестала всім пояснювати, тому що це було дуже сильно, так. Але вже за роки 3-4 ситуація змінилася, і зараз вже не треба пояснювати, що це різні країни. Чудово. Сьогодні ти презентуєш Туреччину в Україні цією книжкою, цією такою соціально абсолютно емоційною ініціативою, тому я ще зачитаю з твого дозволу ще один уривок, який мене рятував від нудження в черзі до стоматолога. Взагалі, я дуже цікаво читала цю книжку, я тобі розповідала, 80% коли хворіла, і вона мене підняла з ніг, абсолютно вона позитивна, насичена. А потім, як мені вдавалося, десь поки їду до роботи, десь поки сижу в черзі, теж вихоплювала мою уяву. Нещодавно в мене була розмова з власницею мого пацієнта, Оксана ім'я Дост, який, на жаль, покинув нас. 57-річна пані Мерве була вбита горем та прийшла до мене за моральною підтримкою, адже я був її ветеринаром собаки протягом останніх 4 років. Коли мені стане легше, вже пройшло 3 тижні, а душевний біль не відпускає, тихенько промовила пані Мерве. На такі випадки в мене спеціально заготовлені фрази. Щоб пережити втрату, потрібен час. Для кожного він різний. Одягайтесь у настрій скорботи та поносіть його стільки, скільки вам буде потрібно. Не старайтесь посміхатись і не видушуйте з себе гарний настрій. Не обманюйте себе. Побудьте в стані. Проживіть горе сповна. Подаючи горнятку кави, промовив та зазирнув жінці в очі. Знову ж таки, ти читаєш і ти бачиш цю картину абсолютно живої людини, яка не тільки, ну, вона надає послуги, так, лікаря-ветеринара, тобто вона опікується навіть не людьми, так, а братами меншими, але зазирає тобі в душу. Наскільки приємно тобі було спілкуватися з представниками іншої культури і нації, а потім виписувати це? Чи ще є ті образи, які би хотілося відобразити в наступній книзі? Ну, це спостереження, так, як я теж, у мене теж є собака, я спілкуюся з ветеринаром, не скажу, що часто, але приходиться. Тому це, знову ж таки, це всі спостереження, це сукупність таких образів, які збираються. І ось, наприклад, в цій главі теж ми обговорюємо таке питання, як що робити, наприклад, по суті, так, це діалог, це інструкція, коли, наприклад, кіт або улюблений, домашній улюблений помер. Це теж велике питання для багатьох. І тут є такі діалоги, поради. І виходить, що, ну, які ще я б професії написала, я зараз, в мене немає плану випускати другу книжку. Другу і том, дуже жаль. Тому що я ще не відійшла від цього усвідомлення, що вона вийшла. Тому що це було 4 роки написання. Це, якби не посольство України мене не підтримало, то я думаю, що було б ще декілька років. Я дуже їм вдячна за це. Тому у мене зараз є інші плани трошки. І я би хотіла написати також 10 історій, книжку про українок, які живуть в Туреччині. Ось перше запитання, навіть коли я прийшла до вашу студію, як ви туди переїхали, так? І є такі стереотипні думки, що це заміж, всі виходять заміж. Є такі, що виходять заміж, але працюючи протягом 4 років на порталі, я побачила, що є, наприклад, люди, які переїхали взагалі з таких причин цікавих. Наприклад, жінка поїхала працювати в консерваторію, викладати, або, наприклад, відкрила гольф-клуб. Інша працює яхтовим брокером.
і багато інших причин. Професори українські дівчата є в нас в університетах. Тому хотілося б про це написати теж, але якщо можна продовжувати, ну чому би ні? Багато ще є таких професій цікавих. Ну, наприклад, яких немає в цій книзі. Я думаю, про них говорити поки що не буду, тому що ми так тільки згадали три. Абсолютно. І ще, я не хочу розкривати всі смаколики. І ще би я хотіла сказати на рахунок ветеринара. Можливо, комусь здасться, що чому ветеринар? У нас теж є ветеринари. Як вони відрізняються? Відрізняються, на мою думку, ветеринари, тому що наведу такий приклад. Одного разу я захворіла і шукала аптеку ввечері. По вулиці просто йшла. Я думала, що так як в Україні, там вони будуть відкриті. А вони були всі аптеки закриті. За десь приблизно годину подорожі я побачила дві відкритих ветеринарних клініки 24/7. І це показує також цінність, що, наприклад, людська аптека закрита, а ветеринарні всі працюють цілодобово. Тому саме тому я включила ветеринара в цю книжку. Людяність, ну так спільно можна підсумувати. Кожен герой твоєї книги десь в якійсь своїй маленькій історії. Він людяний, він милосердний, і він в принципі абсолютно крутезно представляє культуру. Ти, ну власне, як я побачила, що ти в місті, завітала до Альма-Матері, до Хмельницького національного університету, який напряму теж пов'язаний і з роботою, і з покликанням. Як там зустріли твої бувші викладачі студентку, яка випустила книгу, і чи вона оселилася там в бібліотеці? Ну, я коли випустила з Хмельницького національного, я думала, що я взагалі не буду заходити, ще навіть на інститутську не повертати, але коли вийшла книга, ну, я вирішила поділитися з факультетом міжнародних відносин, тому що, знову ж таки, це по професії, це турецько-українські відносини, і це теж книга видана посольством України, тому це частинка культурної дипломатії. Вирішила подарувати, тому що теж цей університет, він зробив вклад в мій розвиток. 5 років в цьому місці вони сформували мою особистість, тому я вирішила прийти і подарувати декілька примірників. І мені вдалося зустрітися тільки з моїм деканом. І ми теж посміялись над тим, що мене 5 разів виганяли з Хмельницького національного. І дуже мила була така зустріч. І він сказав: «Бачиш, добре, що не вигнали». Я кажу: «Так, добре. Або виганяли, або виганяли тільки тих, хто хотів, щоб його вигнали». Ну, дійсно, я не хотіла, щоб вони виганяли. Ну, смішно було і весело, і ностальгічно. І тільки єдине, що я помітила, що в Хмельницькому національному практично нічого не змінилося за 7 років, як я там не була. І це трошки як пройтися коридорами. І навіть там висять роботи факультету дизайну, і вони висять 13-річної давності. Це мене трошки, ну, і там не було в кого спитати, чому так сталося. Але це трошки, якщо чесно, засмутило. Тому що, мені здається, такі місця, як університет, вони мають розвиватися динамічніше. Ну, ми теж це обговорювали там з моїми батьками. Ну, наприклад, там вулиця, ринок може залишатися таким самим, але хотілося б бачити, що університет... Це я вам маячок, шановні наші освітяни, ну, що потрібно щось змінювати. І ми теж говорили з факультетом міжнародних відносин, з нашими працівниками там, що будемо працювати над тим, щоб залучити якось турецькі університети до співпраці з Хмельницьким національним, тому що є іноземні студенти, але з Туреччини немає нікого. Тому я передам контакти нашого університету до посольства. У нас є теж відділ освіти і сподіваюся, що нам вдасться зробити, можливо, якусь співпрацю. Мости ілюструють твою книгу, «Мости ти приїхала налагоджувати тут». Давай ще створимо з тобою таку перформацію невеличку. У мене тут є 2 листки чистих, трошки промокші під дощиком. Фломастери. Я хочу, щоб ти мені створила 2 портрети. Турка очима українця, ну, з тим враженням, яке ти придумав. Їхала, так? До як Турції, до Туреччини. Я їхала, я навіть не знала, хто президент Туреччини. Абсолютно, тобі це бачно завадило. Мене і як сьогодні турки бачать українців. Вже з огляду на написано. Прямо малювати людину. Малювати те, що спливає в твоїй фантастичній уяві. А я поки що скажу, що якщо, в принципі, мені пощастило видряпатися з дуже тяжкої застуди, завдяки цій книжці, а я взагалі дуже така боляча особистість, то я думаю, що вам вона дуже стане при нагоді. Вона стане при нагоді як чудовий подарунок близьким людям, тому що вона
тебе відволікає від усього. Коли ти йдеш на роботу, вона тебе відволікає від страшенних заторів. Коли ти сидиш, знову ж таки, повторюся, в черзі до стоматолога, вона тебе відволікає від крику з кабінету. Коли ти сидиш вдома і нудишся, а там є така розповідь про палкого, прекрасного мужчину, який працює на пляжі, ти прямо уявляєш всі ці кубики пресу, його руки, які втирають крем у жіночок. Це теж тебе налаштовує на романтичний лад. Ти також провела серію презентацій в нашому місті. Так. Онлайн, так. В тебе був досвід співпраці з однією з книгарень так, в місті. Там була така онлайн-формат презентації, тому що ми знаємо, що в нас зараз страшенні ковідні часи. А чи плануєш ще, де можна цю книжку, бо я її, як про неї говорю, а де ми можемо її знайти у Хмельницькому, чи потрібно писати тобі до Вжелезні листи до Туреччини, чи ні, ти надсилаєш, то все? Ні, вона вже є в просто книгарні, це на Проскурівського підпілля, біля кав'ярні Feeling Good Coffee, там вона є, поки що там, ну, такий осередок, а якщо, наприклад, хтось нас дивиться з інших міст України, то можна знайти в Фейсбуці сторінку цієї книжки, і там є форма, де можна заповнити, і ця книжка надійде до вас в будь-яку точку України. Супер. Ось, так, я ось бачиш, зараз я поясню, чому я так все роблю. Все поясниш, зараз, ти як в кабінеті я думаю, додам. Асоціативної арт-терапії. Бачите, які я вмію назви придумувати? Так, давайте тоді цей. Давайте. Ось, до речі, хочу сказати ще про свою книжку, що в мене немає в моїх героїв імен і немає опису, як вони виглядають. Спеціально для вас, щоб ви самі придумали, як вони виглядають, і не обмеження образу йде. Ось, це просто як сукупність такого образу кожна глава. І так само, як завдання було особистість показати, так, турків, ну, фізично, там, українців, я думаю, що люди всі різні, це неможливо абсолютно сказати, тому, хто як виглядає, тому що і в Україні можна знайти людину, стереотипно, хтось виглядає як турок, і так само в Туреччині. Тому я вирішила трошки розширити діапазон цього завдання. Ну, Туреччина очима українців, звичайно, це відпочинок, це море, це їжа. І я тут намалювала феску, це така маленька червона шапочка. Хто робить бізнес з Туреччиною в Хмельницькому чи взагалі в Україні, не використовуйте цю шапочку у ваших логотипах і не використовуйте цю шапочку на ваших якихось рекламних листівках, тому що ця шапочка, вона не актуальна. Вона дуже стереотипна. Вона була заборонена Мустафа Кемаль Ататюрк, засновник Турецької Республіки, давно її заборонив, і зараз вона не актуальна. І також їжа. Такі моменти. Потім Україна для турків, це знову ж таки це різність в культурі в тому, що, ну, життя, наприклад, більш таке, як творче, розваги і так далі. Це бізнес. Нотка, так, бізнес. Це бізнес, безперечно, тому що я знаю, що багато, навіть ми вслідуємо такі події, коли будуються мости, будуються дороги турецькими компаніями. У Запоріжжі, наприклад, люди чекали міст 30 років, і ось цього року почало будівництво турецької компанії. І також це взагалі, це зірка, це знову ж таки Новий рік, тому що в Туреччині Новий рік практично не святкується. І хто планує їхати на Новий рік, на Різдво, так, це буде диковинка, але ви не очікуєте таких моментів, які ви зустріли в Європі. Олів'є там не приготують. Так, олів'є там не приготують, і глінтвейн там не нальють. Тому вибирайте беріть якісь собою. Інші, так, або беріть з собою, ну там, думаю, чаю вам вистачить. Ось, тому бачимо, що саме Чорне море нам дає оцю от, це радість гарного спілкування з Туреччиною, тому що саме Чорне море, я так вважаю, є буферною зоною і тримає нас так трошки поріж, щоб ми не встигли посваритися через Чорне море. Нам дуже пощастило, і ми бачимо навіть по дипломатичних відносинах, що Туреччина – це соратник України зараз в багатьох питаннях, і чи не єдиний соратник, абсолютний соратник, тому що турецька влада, вона неодноразово… вона знає, що таке захоплення території. Так, і виходить, що такі моменти, вони є важливими, а ця в цій книжці немає ні релігії, ні політики, це свідомо зроблено. Я спеціально не включала ніякі такі моменти, тому що я сама не прихильник таких течій. Презентації. Так, тому тут абсолютно немає, ви не зустрінете навіть по ключовим словах, ні політика, ні мечеть, нічого такого. Це просто люди. І люди, які ви побачите в Туреччині, але, на жаль, ви з ними не зможете поговорити, якщо ви не володієте турецькою, тому що це люди, які будуть поруч.
це не туристичні гіди, це не якісь там зірки або селебрітіс, так, там якісь президенти. Це прості люди, які будуть поруч. Але вони не володіють іноземними мовами. Краще не скажеш, що це книга абсолютно про таких же людей, як ми, які щодня ходять на роботу, які її роблять з совістю і великою любов'ю до своєї землі. З такою любов'ю написана книга, тому вона написана абсолютно прозоро, чітко і смачно. Я хочу, щоб ти звернулася до свого читача. Чому Катерина Загородня вартує, щоб прочитали її перше таке свійське видання, і я маю велику надію на останнє. Ну, так закликати читати я не буду, це на ваше бажання. Якщо ви маєте бажання, вас цікавить турецька культура, звичайно, читайте. Я її писала, чесно кажучи, для себе. Я писала і орієнтувалася на той формат, який я люблю читати. Я, наприклад, люблю читати книжки про культури, де я не була. І це, знову ж таки, не історичні, а це ті, що відбуваються так само в цей день, коли я його проживаю. І десь, наприклад, там людина в Кореї, наприклад, проживає той день, чи в Японії. Так само ця книжка про це, про те, як людина прожила тиждень в іншій країні, а ви прожили, наприклад, його в Україні. Якщо це цікаво, зрівняти побут, як це відбувається. І тому це може бути, я кажу, що це не дзеркало Туреччини, це якби двері в турецьке суспільство. І це по бажанню, звичайно. І ця книжка не важка. І дійсно, я теж всі свої книжки, які я назвала, читала в автобусах і в метро. Тому вона теж розрахована на такий casual reading, так, що можна читати або в метро з чашкою чаю, там легкий. І вона не скажу, вона можливо спростує стереотипи про Туреччину, які в кого є. Але вона не має на меті захистити Туреччину від цих всіх стереотипів, тому що це не моя ціль і це не моя місія. Я просто транслюю те, що бачила через цю книжку. Ось, а вашу думку про Туреччину я змінювати цією книжкою не збираюсь, просто поповнити якусь інформацію, можливо, вона сама якось трансформується. Тому запасаємося смачною кавою, чаєм, смаколиками, ну, хто з чим споживає літературу. Читаємо, розширюємо свій кругозір, готуємо подарунки, вітаємо таких прекрасних амбасадорок України за кордоном. Підписуємося на наголос, лайкаємо, передивляємося 1 014 000 разів. І до нових зустрічей, шановна подільська громада. Ти ж варта кращої літератури української, правда?